Чим насправді відрізняється Крим від Азову чи Запоріжжя? В художньому салоні спілки митців відкрито виставку пленерних етюдів заслуженого художника України, завідувача кафедрою дизайну Запорізького національного технічного університету Олександра Демиденка. Це, що називається творча кухня митця. Етюд – це найперша основа для будь-якого художника. Насправді, більшість цих робіт Олександр Демиденко ніколи нікому не показував. Всі етюди написані просто небо, під вітром та сонцем. Мабуть, тому саме такі відчуття виникають, коли бачиш ці твори. Художник завжди пробує язик тої місцевості або того мотива, пробує, як кажуть, написати, уловити характерные местности и так далее. Потому что каждый рисунок, графика – это одно. А в живописи состояние, которое, допустим, в Крыму, на Азовском море или на Запорожье, совершенно разное. И состояние воздушной среды, и это отражается на живописи. А ось це живописне місце, мабуть, писав багато хто з художників. Це шлях до дач Чехова та Машкова у Гурзуфі. Поруч – дім творчості митців. Состояние на природе отличается от мастерской. Если ты стал писать, солнце светит. Два часа прошло, оно будет светить уже с другой стороны. Состояние другое. Поэтому там надо писать быстро и схватывать это состояние. Им відрізняється такою дуже світлою кольоровою гамою и дуже такою приємною подачею. А зараз ми бачимо багато етюдів. Етюди для нас цікаві тим, що художник передає свої безпосередні враження, своє перше враження від натури, яку побачив. І це буває досить цінним, а іноді оце свіже враження є найбільш точним, найбільш виразним. І тут ми можемо це побачити на багатьох роботах. Насправді те, що змогла вмістити в себе ця невелика камерна виставка – лише верхівка художнього айсбергу Олександра Демиденка. Його майстерні – лише етюдів, 10 разів більше. Та, мабуть, глядачі побачать частину їх вже наступного разу.